Погода перестала тішити краян теплом з 4 жовтня. Проте вуличний холод ще не проник у всі оселі. У більшості хмельницьких квартир температура повітря і досі близько 20 градусів вище нуля. 21 градус. Нормально? Нормально. Мені поки не холодно. Приблизно 20-22 градуси, можливо, десь так. Я люблю, коли зимно, так що мені не страшно. Не знаю. Градусів 18. Квартира на першому етажі, на першому поверсі, 18 градусів у нас. Холодно? Холодно дуже. 18. Ну, ще пару днів потерпіти можна при такій температурі. Чесно, ще не так забирають, як звичайно. Ліміти палива є, інженерні системи готові, а за розрахунками теплопостачальників перед Нафтогазом область у десятці найкращих. Вся схема, система, оці інженерні мережі, насосні станції і так далі, все у нас готово на 100%. Ми можемо сьогодні розпочинати опалювальний період. Проте вмикати централізоване опалення у квартирах просто зараз і в Хмельницькому, і у райцентрах поки не будуть, головним чином через тарифи. Тарифи сьогодні повищені і буде дуже дороге тепло, то чим раніше почнемо палити, то тим більше люди будуть платити. То краще, напевно, ще недільку потриматись, потерпіти, щоб більш-менш отак якось перебитись, де вже пожили люди, мають включити якийсь калорифер. Першими традиційно стартують у Нетішині, де теплопостачальником є атомна станція. Згодом приєднаються північні та інші райцентри Хмельниччини. У наступні 5 діб синоптики прогнозують денну температуру не вище 10, а нічну – не вище 4 градусів з позначкою «плюс». Тож, вірогідно, вже до кінця наступного тижня батареї в оселях краян таки стануть теплими. Я американець. Хмельницький – мій другий дом, 5-й етаж. Що це? Крушовка. Моя квартира холодна. Дуже холодно. Скоро буде сніг внутрі мого дому. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.